Дякую, що не перемикаєте. Далі про таке. Отже, 50 мільярдів гривень спрямують на будівництво доріг в Україні наступного року. В українських школах почали діяти нові правила для груп подовженого дня. Неврози через школу, в школі і вдома. Як уникнути агресії і насильства? Як адаптувати дітей до навчання? Отже, зараз про таке. З ножицями на вчительку відмова ходити до школи, бойкот через не той колір волосся. Агресія і неврози в школах. Учні, вчителі, батьки. Що ж радять психологи? Які інструменти і методи варто застосовувати, аби залагодити конфлікт і уникнути загострення? Як безболісно для всіх учасників навчального процесу прискорити процес адаптації? Про все це просто зараз нашими поважними гостями. Сьогодні у нас у студії Алевтина Багінська, директор гімназії номер 34, Либідь імені Віктора Максименка. Доброго вечора. Добрий вечір. Роман Бондаренко, юрист громадської організації «Батьки СОС». Пане Романе, вітаю вас. Добрий вечір. А також Катерина Гольцберг, сімейний психолог. Катерино, мої шанування. Добрий день. Шановні глядачі, 223-081, долучайтеся до нашого спілкування, ставте запитання, висловлюйте свої думки. Досить часто трапляється, що і ви телефонуєте разом з історіями і за порадою, тому я сподіваюся, наші гості із задоволенням будуть намагатися допомогти, пояснити. Для початку хоча б словом, скільки зможемо, стільки і будемо робити. Також долучайтеся до нашого голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці. Залишайте, звичайно, свої коментарі, пропозиції і відповідайте на запитання. Сьогодні воно звучить наступним чином. Як запобігти конфліктам у школі? Конфліктів є багато. І між вчителем і учнем, між самими учнями. Інколи і батьки долучаються до конфлікту, і вже такий трикутник виникає. Що ж робити? Отже, з повагою ставитися один до одного, долучати до розв'язання таких конфліктів шкільного психолога, або ж проговорити всі претензії і зауваження з усіма сторонами конфліктами, з батьками учня, якщо це конфлікт між учнем і вчителем. Ну що ж, ми будемо розпочинати. Власне, здавалося б, таку тему варто було б брати на початку навчального року або за кілька днів до навчального року для того, щоб дати практичні поради. Але історія і ситуація, яка сталася днями, складно, звичайно, уявити, як все відбувалося, але менше з тим, так, коли учень завдав тілесних ушкоджень вчительці. Тому конфлікти, які були в школі між учнями і учнями, між вчителями і учнями, вони залишаються. Звичайно, змінюється динаміка. Якось іде загострення таких конфліктних ситуацій, десь зменшується. Заразом хотілося б цю програму зробити таку програму-пораду. Якщо виникають певні такі конфлікти, будемо моделювати ситуацію і, власне, розбиратися. Якщо загалом говорити, ось минуло кілька днів навчання. Звичайно, хтось вже адаптувався, хтось зрозумів, все, школа, вчимося. Першачки, це, звичайно, у них новий етап в їхньому житті, так само і батьки вчаться разом з ними. Якщо говорити за стандартні такі проблеми, які можуть виникнути в спілкуванні учні з учнями, учні з вчителями. Розпочнемо з цих двох категорій, потім будемо рухатися далі. Пані Катерино, будь ласка. Ну, мені здається, що от якщо казати про проблеми, то проблеми треба не вирішувати, а запобігати. Mm-hmm. І от якщо казати про саме про адаптацію, то адаптація є у всіх, хто прийшов до школи 1 вересня. І у вчителів, і у дітей всіх категорій. Не тільки першачки адаптуються. Просто часу на адаптування першачків іде трошки більше, п'ятий клас трошки більше, на адаптацію дітей, які вже ходили до цієї школи, йде менше часу. Але є ще новенькі. Новенькі завжди адаптуються складніше. У них дуже багато задач. Адаптуватися до програми, можливо, іншої, якщо вони навчалися в школі трошки з більш там повільною програмою. У них є потреба адаптуватися до колективу вчителів, до колективу дітей. І тому для цього потрібен час і потрібно долучати до цього дорослих. Чи то буде шкільний психолог, чи то буде класний керівник. Навіть батьки можуть долучатися, якщо є якісь можливості вивозити дітей, наприклад, на природу, щось організовувати, якісь квести. Це робиться, це дуже багато
шкіл, яких я знаю, в Києві робить такі речі. Але ж все одно трапляються речі непередбачувані. І тут треба теж знати, який механізм дій можливий в цьому разі. Якщо в нас немає загальної схеми наших дій, ми завжди будемо в розпачі, ми завжди будемо мати якусь таку ситуацію, коли ми не знаємо, як діяти. Тому от зараз іде така робота, яка пов'язана з тим, щоб запобігти цього, дати інструмент, який буде завжди діяти до того, як щось трапилось. Зрозуміло. Пані Олертино, до вас в кабінет, до речі, як до директора, з якими проблемними ситуаціями приходять? Чи, власне, це такий певним чином, можливо, пережиток минулого, коли остання інстанція – це директор і вже вирішення таких складних ситуацій там між учнями, учнем і вчителем? Як у вас в гімназії? Розповідайте. Я працюю на посаді директора зовсім небагато, майже 2 роки, і з перших днів я закликала батьків і вчителів, і дітей до створення певного простору відвертості. Я кажу про те, що двері мого кабінету завжди відчинені, і що директор не має бути останньою інстанцією. Директор повинен знати про все і відчувати. Окрім того, я закликаю і вчителів, і батьків, і дітей не приховувати ні в якому разі певні факти, які відбуваються, пов'язані з конфліктами між дітьми, з куванням, а це теж має місце, непорозуміння між вчителями і між учнями, або між вчителем і вчителем. У цьому випадку варто довіритися один одному. З цією метою я створила таку собі вайбер-групу із представниками батьківської ради, назвала «Діалог з директором». І щодня зранку до вечора. Батьки знають, що вони можуть спілкуватися зі мною до пізнього вечора. Ми обговорюємо нагальні питання сьогодні і зараз. Я вважаю, що цей досвід дав для мене в першу чергу можливість зрозуміти ті потреби, ті проблеми, які треба вирішувати негайно. Найчастіше, що батьки пишуть? Можливо, є такий перелік тем, які турбують найбільше? Ну, переважно це питання такі побутові, побутового характера в основному, але вони з'являються, як правило, на початок року, на початок семестру. Але вже і виникають певні питання, непорозуміння між вчителем, між дитиною, тобто це дійсно є. Я намагаюся якнайшвидше реагувати на це, не в плані покарати винного, а все ж таки розібрати ситуацію. Всім відомо, що правда може бути різною. Я вислуховую всіх учасників певного конфлікту чи непорозуміння. І вважаю, що саме з цього потрібно починати. А ще я закликаю батьків до відвертості. Коли до мене приходять батьки з бажанням влаштувати свою дитину до нашої гімназії, перше, що я запитую, які особливості вашої дитини? Я з усіма зустрічаюся особисто. Які особливості? Який стан здоров'я вашої дитини? Яка може бути наша потрібна допомога? Якщо проблеми зі здоров'ям, у нас потужна медична служба. У нас є діти, які хворіють на серйозні форми цукрового діабету. Ось, у нас є діти, які мають проблеми з опорно-руховою системою. Я намагаюся організувати роботу колективу так, щоб цим дітям було комфортно. Я вважаю, що це одне із перших моїх завдань, яке я повинна зробити як керівник навчального закладу. Я повинна створити простір взаєпорозуміння між усіма учасниками процесу освіти у школі. Пане Романе, стосовно випадків, які вам довелося, можливо, вирішувати, допомагати у вирішенні певних конфліктів, що траплялося в школі? Які такі конфліктні ситуації дійсно можуть і заразом поставати вже в майбутньому і в процесі навчання? Конфліктних ситуацій було, звичайно, дуже багато. Зараз всіх не пригадаєш. Ну, ось буквально ж останні. Це було, коли директор зробив зауваження дівчині за зовнішній вигляд і попросив її там з першого ряду стати в останній ряд, тому що в неї волосся не такого кольору. Так. Тобто це така поширена, скажімо так, конфліктна ситуація, коли вчителі, адміністрація шкіл роблять зауваження за зовнішній вигляд, за форму, взуття. Тобто чітко в нас є норми законодавства, де зазначено, що
це наказ Міністерства освіти, що таке от безпідставні зауваження щодо зовнішнього вигляду і тим більше намагання якось цей зовнішній вигляд там власноруч змінити, коли там дитині обрізають волосся, там ще там, ну, відбуваються якісь там взагалі жахливі дії, це є жорстоким поводженням і карається доганою і звільненням. І ось в даній же ситуації, коли директор робить зауваження дівчинці, тут ми, якби, вже, скажімо так, провокується ситуація булінгу цієї дитини іншими учасниками, вчителями, дітьми. Тобто цей булінг, він не виникає ні звідки. Тобто він з чогось починається, з якоїсь дрібнички, з такого от зауваження за не такий колір волосся. І потім цей конфлікт розкручується, і так само от в даній же ситуації з цим хлопчиком невідомо, звідки в нього все взялася ця агресія. Знаєте, можливо, це накопичилося в родині, можливо, в попередній школі. Тобто, як, наскільки мені відомо, він перейшов сюди реально тільки тиждень там, чи два тижні вчиться. Да. Тобто, нова школа, ну, один стрес, по-перше, що почався новий навчальний рік, другий стрес, що це новий, столична школа, нові діти, нові вчителі. І незрозуміло, що стало причиною такої, ну, жорстокості з боку дитини. Щодо вчителя, можливо, знаєте, можливо, була якась там, не знаю, провокативна ситуація. Можливо, вчитель щось сказала, там, поставила оцінку. Також я хочу, якби, сказати, на жаль, у нас така от існує, не знаю, тенденція чи непорозуміння, коли чомусь дітей вважають якимись, скажімо, людьми нижчого сорту. Якби це там необразово звучало, є таке в багатьох, скажімо так, школах, в різних. Я просто хочу, якби, донести до всіх, що діти – це такі ж самі громадяни, як і інші. І в них є права із народження, які, скажімо так, не передбачають якихось обов'язків з боку дітей. Угу. Дитина має право на життя, дитина має право на свободу, особисту недоторканність. Дитина має право на повагу до його гідності з самого народження. Тобто не потрібно досягти там 14 років, 16 чи 18. Дитину треба поважати з народження. Треба це от запам'ятати і якось, щоб всі це зрозуміли. Дитина повноправний громадянин, учасник освітнього процесу. Погоджуюся з усім, що ви сказали, але ось я тут хотів би згадати дітей, які мають, звісно, всі ці права, але певним чином порушують і дисципліну в школі, і в тому ж самому класі, і досить часто з неповагою ставляться до викладачів певним чином, і ну, якщо не провокуючи, то теж не надто позитивно ставлячись до викладача з різних причин. Викладач не подобається, погану оцінку ставить, там домашні завдання задав. Звичайно, тут певним чином і запитання до викладача, а чому ж дитина там не поважає або ж агресивно ставиться, чи до предмету. Але є діти різні, є діти, ну, які досить спокійні, є імпульсивні, але, ну, звичайно, просто так агресивною дитина жодним чином не стане. Можливо, ця імпульсивність спровокована і потім підтверджена чимось, уже тоді проявляється. Ну, ось в будь-якому разі ми прекрасно розуміємо, що дитина народжується без агресії. Тобто ця агресія накопичується в ній з роками. Наприклад, дитину в садочку ставлять в куток. Дитина стоїть, мовчить, терпить. Заставляють їсти, доїдати. Так само вона приходить в школу, в школі знову ставлять в куток. І це випадки, от зараз уже мені повідомляють, у вересні дитину в першому класі ставлять в куток, в другому класі ставлять в куток вчителі. Це однозначно жорстоке поводження. Тобто це не педагогічні засоби, скажімо так, впливу. Дитина, ми всі прекрасно знаємо, що дитина, в них природою заложено жага до пізнання, жага до навчання. Тобто дитина хоче пізнавати цей світ. І, скажімо так, завдання батьків і тих же вчителів – це бажання не вбити. Тобто в будь-якому разі, от ви говорите про те, що є діти різні, вони поводяться по-різному. Так, я завжди, от вже зараз, якби, закликаю вчителів зрозуміти, що це, можливо, їхня місія така. І батьками стають різні люди з різних прошарків суспільства. Ми не знаємо, як бути батьками. Немає школи батьківства, скажімо так. Ми стаємо батьками, матерями і вчимося на власних помилках. От. І так само стають діти різні. І я от, якби, вже дійшов до цієї
формули. Я хочу сказати вчителям, що, можливо, це їхня велика місія, от, незважаючи на те, який цей світ, скажімо так, жорстокий, несправедливий, які є різні люди, різні діти, можливо, місія вчителя полягає у тому, щоб незалежно від того, яка дитина, з якої вона родини, зробити все належне, щоб ця дитина отримала освіту. Угу. Зрозуміло, пані Левтино, стосовно таких випадків, я ось поставив запитання і слухав, і пригадував випадки. Я навчався, ну, траплялися такі ситуації, коли там мої однокласники, ну, доводили інколи викладача до сліз, і доводилося, ну, там вже я далі не знаю, як розвивалися події, але дійсно викладач зі сльозами вибігала і, ну, не знала, що робити, тому що втихомирити. Одна справа, там, дитина трішки менша, а коли це вже 9, 10, 11 клас, коли це, ну, вже навіть і дітьми вже складно за це, дорослі фактично вже люди. Ви знаєте, я погоджуюся із Романом, що інституту батьківства не існує. Але існують певні суспільні норми, які повинні дотримуватися в першу чергу батькам при вихованні своєї дитини. Звичайно, що ми можемо знаходитися по різну сторону барикад, батьки, представники педагогічного колективу, але я теж мама, я теж виховувала доньку. І, вибачте, не дивлячись на те, що я не закінчила інститут материнства, все ж таки я вчила її повазі до вчителів, до старших, до людей, які її оточують. Ви знаєте, я не буду зараз давати оцінку дитині. Я, можливо, в деякій мірі дам оцінку діям. В будь-якому випадку дитина малолітня. Раз. По-друге, дитина могла не усвідомлювати свої дії. Третє, вона не може відповідати перед законом, але з іншої сторони є поважна пані, вчителька, яка працює тривалий час у школі. І у мене постає запитання, як ви сказали, що дійсно такого вчитель міг сказати, зробити за два уроки, насправді, які пройшли разом із цим класом, із цією дитиною, ось, що це призвело до такої емоційної бурі і такого фізичного насилля. Ну, погодьтеся, це не нецензурне слово, правильно, а воно могло би бути. Не лайка в сторону вчителя. Це фізичне насилля. Удар стільцем, удар ножицями в тіло, ви розумієте? Це не просто певна погроза. Мені важко зараз судити і щось говорити, але я можу чітко сказати, що це питання повинно бути сьогодні на контролі з усіх сторін. І зі сторони батьків, і зі сторони вчителів. Ось, я не знаю, як складеться далі доля вчителя, який її буде стан здоров'я. Але приховувати і примовчувати ми не можемо. Наприклад, я як керівник сьогодні насправді боюся за своїх дітей, які можуть стати свідками подібного інциденту. Повірте, ось, ми не говоримо зараз про дітей, які це побачили, яку травму вони отримали. Можливо, в своєму житті вони ніколи не стикалися з подібними проявами насилля. Я сьогодні, насправді, як керівник, стурбована поведінкою мого вчителя, який прийде на урок. І він буде боятися повернутися. Пані Олетино, я стурбована дивитись батьками, які будуть боятися дитину вести до школи. Я хотів би нагадати і сказати, що саме в цьому навчальному закладі, де відбулася ця ситуація, працює група психологів. Тому що, ну, дійсно, це не лишень конфлікт і вплив на майбутнє учня і вчителя, а й заразом колективу, який це бачив, і всієї школи, навіть якщо не бачили. Стосовно вирішення конфліктів за допомогою психолога. Ми неодноразово робили програми, і досить часто такі тези лунали, що українці, ну, беремо дорослих, так, ну, не надто схильні звертатися. У нас ось ця традиція лишень розвивається, українці починають більше довіряти психологам-фахівцям. А як бути з дітьми, так, коли, і щодо присутності психолога в школі, його роль, його охоплення? Прошу, будь ласка. Ну, розумієте, на даний час така склалася ситуація, що шкільних психологів просто не вистачає. Не вистачає і через те, що вони отримають не таку зарплатню, яку можуть отримати, наприклад, в приватній практиці. І це дійсно, якщо фахівець високого рівня, він, ну, буде думати про це. Але ж є випадки, от як в даному випадку, коли це може бути, скажімо, від
віддано на аутсорсинг. Та? Тобто є фахівці достойного рівня, яких можна долучати до даних таких справ. Але ж таки повернуся до психолога шкільного. Угу. На даний час, от я працювала в школі, у мене було на 650 дітей, я була одним психологом. І вчитель працює в школі, це ставка 18 годин, якщо я не правильно кажу. У психолога це 40 годин. 40 годин на 600 чимось учнів. Є школи, де на 1000 з чимось теж учнів один психолог. Він просто фізично не може все це услідити за цими подіями. Це перше. От я ще хочу одну таку ремарку. Пані Левтина сказала про те, що відповідальність все ж таки батьків дуже велика. На даний час не тільки психологи знецінюються суспільством, на кухні, на приватній кухні знецінюється вчитель саме батьками. Знецінений вчитель навчати не може. Він вже не має того авторитету. Хто для дитини авторитет? Його батьки спочатку. І ось батьки кажуть, що це якась така не дуже компетентна людина. Будь ласка, все, з цього моменту дитина теж ставиться до вчителя без поваги. Я не кажу, що повага повинна бути до будь-якого вчителя. Дійсно, вчителям теж треба працювати над тим, щоб повернути повагу до професії. І те ж саме роблять і психологи, тому що у психологів ми починаємо з чистого листа, тому що культури звернення до психолога в нашій країні майже не було. І вона тільки формується. Тому от я, мої колеги, дуже багато колег долучається до спілкування з батьківською спільнотою. Ми навчаємо, до директорів школ звертаємося, щоб нас долучали до тих, коли ми можемо поділитися знаннями, щоб ми могли це зробити у відкритому просторі, щоб це була дійсно така програма, насичена корисними порадами, як от ви сьогодні це запропонували, щоб це була не просто так, ми поговорили, балачки, щоб це були корисні, конкретні запитання-відповідь. Угу. Тоді батько чи мати знає, куди звернутися. Вони знають, які питання тут можуть розглядати. Бо дуже багато людей лякаються того, що це буде розголос. Це дійсно дуже неприємна штука, коли психолог в школі піде там посплітничать. Це ж не буде гарно. Тому ми будемо вимушені простір. Спочатку треба створити простір для довіри, і туди вже в цей простір прийдуть люди, які будуть зацікавлені в тому, щоб цей простір використати собі на користь і на користь школі, батькам і всім, хто до цього буде дотичний. Зрозуміло, будемо рухатися далі. Агресія, цькування, побої у стінах навчальних закладів. Хто кривдник, а хто жертва? І як запобігти конфліктам? Дивіться у сюжеті Ксенії Лущик. Ножиці в спину за низьку оцінку. Напад на вчительку в одній зі столичних шкіл шокував. Зараз жінка в лікарні. Проникаючі поранення з пораненнями легені з внутрішньою кровотечею. Було встановлено проникаючий характер поранень грудної клітини, з приводу чого вона була прооперована. Подумати лихе про хлопця раніше ніхто не міг, розповідають вчителі. Оцінки мав середні, поведінкою також не вирізнявся. Звичайна дитина, трохи в собі, тому що новенький, тому що новий колектив, нові вчителі, тобто, в принципі, чогось дивного, ніхто за ним нічого не прийшов. Скоріше всього, він був просто в психозі, тобто в конкретному неадекваті. Що там відбувалося, не знаю. Це могла бути і параноїдальна агресія, він мог увидіти учительниці угрозу для себе, тому бросився. Це може бути і шизоїдна реакція, голос сказав йому, іди убей. Це може бути і подражательна реакція, тобто, знаєш, що круті ребята, учителі не слухаються. Після нападу у хлопця стався шок. Його також шпиталізували. Експерти кажуть, подібні спалахи жорстокості мають глибше коріння. На думку психологів, у таких випадках часто густо треба розбиратися в родинних конфліктах. То просто так ребенок не буде брати щось і в кого-то штрикати. Він щось бачив, він щось знає. І не потрібно преувеличувати значення ролі школи в житті дитини.
Все закладывается в семье. Дети – это зеркала родителей. И если вы видите в своем ребенке проблемы, то есть зону развития, это вы, просто увеличенная. Вот. І, звісно, батьки на себе не хочуть брати відповідальність. Ці малюнки школяр малював 4 роки тому. Червоно-чорні кольори, зомбі, зброя і кров. Це поганий знак, кажуть фахівці. У дитини нет і не буває своєї вини. Батькам це чітко треба запам'ятати. Где-то вони прозевали жалобу, где-то вони не услышали проблему дитини, где-то вони не увидели дитячий внутрішній конфлікт, где-то прозевали травму, яку дитина отримав. Вполне возможно, даже в сім'ї. А ще психологи стверджують, люди діляться на тих, хто має гармонійну психіку і біполярну. Другі більш схильні до раптових проявів жорстокості і насильства. Люди, у которых мир делится на черное и белое, именно вот эти люди склонны впадать в неадекватную агрессию. То есть добрый, улыбается, взорвался, да пошел ты. На ровнами потом жалеет, плохо ему, жалко то, что он натворил, биполярности. Вот. Это, как правило, дефект воспитания, если это нету там органического поражения мозга. Например, папа с биполярностью. Папа говорит, так, настоящий мужик или пьет, или не пьет вообще. Дитину з нестійкою психікою ані погрози, ані вмовляння, ані сльози батьків не врятують. Єдине, що може допомогти – це спорт, кажуть психологи. Щоденні тренування виснажуватимуть організм і забиратимуть енергію, яка в іншому випадку була б направлена на агресію. Ксенія Лущик, Мілен Мода, Едуард Тарнавський, телеканал «Київ». Що ж, будемо рухатися далі. Скайпом долучається до нашої розмови Олег Чабан, лікар-психіатр, психотерапевт, доктор медичних наук, завідувач кафедри психосоматичної медицини та психотерапії медико-психологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця, академік медичної академії Вищої освіти України. Пане Олеже, доброго вам вечора. Вітаю вас. Дякую насамперед, що знайшли час для спілкування. Власне, сподіваюся, і чули частинку нашої розмови. Ми, до речі, неодноразово згадували про той випадок, який трапився цього тижня, власне, коли учень завдав тілесних ушкоджень вчительці. Були і коментарі експертів у сюжеті. Хотілося б почути вашої думки. Ось неодноразово наголошували на тому, що, звичайно, тут потрібно дивитися глибше і розбиратися насамперед, а які проблеми могли бути навіть в сім'ї цього хлопчика. Що скажете ви? Абсолютно вірно, тому що агресія – це також спосіб спілкування. Але агресія – це спосіб біологічного спілкування. Коли ми говоримо про дітей і підлітків, звичайно, в них ще не сформовані ті зони головного мозку, які відповідають за соціалізацію. Скоріше, вони, так скажемо, гомо, але ще не сапіенс. Мозок росте, це для вас відкриття, ще ні, до 25 років. Саме тоді формується префронтальна кора головного мозку, яка відповідає за мораль, за межі «стоп», «зупинися», «що подумають», «а що за цим стоїть», «а що таке слово «закон», а «де батьки» і так далі, і так далі. Уявіть, до 25 років, хоча дитина рахується до 18. Тому зрозуміло, що якщо ми говоримо про дітей, вони формують свій соціум, оці групи, мікрогрупи, на основі, скоріше, біологічного потягу. Там і превалюють сильніші, там не обов'язково багато розуму, там багато агресії, адреналіну і великі м'язи. Там є свої паяці, там свої є підлегли. І якщо немає конкурентної групи, ну іншими словами, що батьки можуть створити яку конкурентну групу, наскільки зацікавити підлітка, коли в них різні інтереси і в них немає часу на підлітка, тоді зрозуміло, що вони втрачають його. Втрачають, і його буде виховувати суто біологічна оця група, яка спілкується з зовнішнім світом через такі агресивні надмірні прояви себе. Пане Олеже, що стосується загалом конфліктів у школах між учнями та учнями, між учнями та вчителями, між так само і батьками, і вчителями? Природа, звичайно, цих конфліктів, вона є різною, напевно, кожен випадок варто розглядати окремо, але якщо взяти такі найрозповсюдженіші випадки, скажімо, учні щось не поділили між собою в класі, або ж учень чи не довіряє, чи не подобається йому викладач, виникає конфліктна ситуація. Тут насамперед, з чого треба розпочинати вирішення цих конфліктів? Ну, почнемо з того, які є в кого інтереси. Ви починаєте говорити про конфлікт учнів і вчителів, ми вже тоді починаємо говорити про конфлікт поколінь. Я можу точно так же сказати, от є конфлікт, а мабуть точно є в цій школі любимі учителя. Ну, є чи не є? Є. Скажуть, да, звичайно, є. Виник конфлікт з іншим, а оцю люблять чи цього люблять? Запитання, чому цього люблять, а цю не люблять?
Значить, вчителі, як дорослі, будемо брати не слово вчитель, а дорослі, знаходять ті підходи до тих підлітків, не стають ті формальні робочі відносини, де він відчитує свою педагогічні здатності, можливості, просто відбуває їх, а проявляє якусь життєву зацікавленість, включається в сферу їх інтересів, приймає не жорстко критикуючу позицію, що там хтось одівся неформально і він хоче навпаки привернути увагу, і позиція вчителя проігнорувати ці речі. Тобто, якщо не влаштовується конкуренція, я старший, я знаю, тим більше я вчитель, встати, мовчати, вийде звідси, звичайно, тоді можна встановити відносини. Але треба розуміти їхній світ. Їхній світ зовсім відрізняється від світу дорослих. Конкуренція і конфлікти між самими підлітками в сім'ї учнів, вони були, є і будуть. І тут тільки рамки школи, знову ж таки, контроль дорослих не дозволяють зайти їм далеко. І, наприклад, перевести ці конфлікти в спортивні змагання, чому б і ні? Ви бачите, що є конфлікт, наприклад, між класами, або навіть в самому класі влаштувалося дві великі групи років. Ну, переведіть в конструктивні, влаштуйте дійсно між ними, конкретно між ними, якісь спортивні змагання, а потім знов змагання, оцінюйте це. З любого конфлікту можна робити конструктив. Пане Олеже, я б хотів би зараз ось на сам кінець трішки ще розширити межі, не лише, щоб це була школа. Ну, з огляду на те, що ви сказали, що до 25 років, власне, ось іде формування людини. Це стосується і тих самих... І тих самих студентів. Вони доросліші, так? Це не школярі. Тут уже досить часто і інше місто, і нібито таке доросле життя. І це зовсім інший рівень теж може бути конфліктів. Так, все вірно. Я сказав 25, не може бути так. 25 хлоп мозок сформувався. Він формується 22-26, взяли в середньому 25. Студенти, мабуть, відрізняються від школярів. Це зовсім рівні, інший рівень об'єднання їх. Якщо школа в нас побудована по принципу «я знаю, ти повинен завчити і відповісти», то університет або інститут уже дає можливість фахового навчання. Все-таки це збір людей, які хочуть освоїти якийсь фах. Це інший принцип. Тобто тут може бути дійсно фахова зацікавленість. Чому ти став студентом технічного вузу чи гуманітарного вузу? Тут уже об'єднання може бути. Я точно знаю, що можна розтягнути їх, оцю весь конфлікт. Що таке конфлікт? Це є взрив неконтрольованої енергії. Значить, її треба перевести в контроль. Влаштуй наукові змагання, влаштуй якісь гуртки, нехай вони сидять. Ви їх не заженете зараз просто в бібліотеки оцінками. Вони вже живуть в віртуальному просторі. Значить, ти зайди в той віртуальний простір, створи разом з ними групу, почни перетягувати їх на свою сторону серед їхніх якихось уподобань і тому подібне. З кожною групою, тобто з кожними діти, підлітки, дорослі, дорослі мається на увазі молоді люди, можна треба просто спілкуватися з ними тією мовою, якою вони спілкуються. З мовою рок-музики, значить рок-музики, мовою якоїсь моді, значить, моди і так далі. Пане Олеже, дуже дякую вам, що знайшли час для спілкування. Дякую за поради. Олег Чабан, лікар-психіатр, психотерапевт, доктор медичних наук, був з нами на зв'язку. Ми ж будемо рухатися далі. Пане Романе, стосовно теж такого, пан Олег дав визначення, так, конфлікту. Стосовно конфлікту між учнями і вчителями ми дещо поговорили, а ось між батьками і вчителями, або батьками і директором. Батьки вже теж різні, ви згадували сьогодні, що є люди з різних прошарків суспільства, з різними статками, з різними вимогами, і, звичайно, вони це все проєктують і на школу. Інколи хтось незадоволений там рівнем викладання, хтось незадоволений умовами, звичайно, виникають ці ситуації. Можливо, теж пригадаєте таких кілька для того, щоб вони були показовими. Так, навіть складно зразу пригадати. Я просто хочу узагальнити, сказати, що в цих всіх конфліктних ситуаціях завжди треба знаходити точки дотику. І батьки, і вчителі, і адміністрація школи, точка дотику – це діти. Тобто ми всі бажаємо нашим дітям кращого майбутнього, там, кращої освіти, там, статків, розвитку. І от саме треба оцю точку дотика, тобто розвиток дітей, їхнє майбутнє, ставити понад усе. Тобто щоб всі конфлікти, всі дії, які вчиняються там, в школі між батьками і вчителями, вони проводилися з врахуванням і захистом інтересів дітей. Тобто ми, дорослі, можемо, скажімо так, піти на компроміс. Ті ж самі батьки чи адміністрація школи, знайти якесь порозуміння.
Тобто не обов'язково доводити конфлікт до вже там тупика. Тобто завжди можна знайти порозуміння. В будь-якій ситуації треба залишатися людиною. І пам'ятати, що якби той негатив, який ви виплескуєте на вчителів, буде навпаки виплескуватися на дітей. І так само вчителям треба пам'ятати, що негатив, який вони виплескують на дітей, ці діти потім його передають батькам, батьки повертають його вчителям. Тобто знаходити, повторюсь, точки дотику, знаходити компроміси і шукати порозуміння. Тому що батьки і вчителі не по різні сторони барикад. Угу. Тобто це отут прозвучало сьогодні, я з цим категорично не згоден. Це просто таке от якась думка, яка в суспільстві. Тобто коли ми знаходимо якісь негаразди в школі, ми їх викриваємо, озвучуємо, демонструємо, і нас звинувачують в тому, що ми поплюжимо честь вчителя. Та ми навпаки, ми хочемо прибрати з цієї професії людей, які там випадкові, і які поплюжать честь цієї професії. Тому треба всі оці от конфлікти не замовчувати, а їх навпаки озвучувати і вирішувати. Тому що от замовчування приводить до таких от агресивних вибухів. Зрозуміло, є у нас телефонний дзвінок. Давайте глядача послухаємо. Добрий вечір. Прошу, будь ласка, ви в прямому ефірі. Говоріть. Алло. Так, добрий вечір. Слухаємо вас. Це я в ефірі, так? Так, ви. І дуже дякую вам. Я хочу вам... Ой, давайте поговоримо про дитячий щоденник в школі. Я дуже рада вашій передачі. Дуже пан Олег, психолог хороший. Я педагог з 30-річним стажем, зараз я вже на пенсії. Ну, я працювала не в школі, а в садочку. Я стояла біля асіст дитячого розвитку. І дуже важливо для мене от, продовження, не я тільки одна, нас багато вихователів. І ми дуже хвилюємося про те, як наші дітки йдуть в школу і з якими зустрічаються проблемами. Давайте почнемо з щоденника. Приходить дитина додому, в щоденнику, допустимо, давайте візьмемо початкову школу. Діти ще не всі вміють заповняти щоденники, так? Ну, дитина приходить і з 4 років 3 зауваження. А не записане домашнє завдання. Які зауваження? Сміявся, пускав літачки, забув зошит та двійка, розумієте? Не взяв спортивний одяг, сидів на лавочці в спортивному залі. Далі, зауваження, коли вчитель робить, на це уходить дуже багато часу, 5-7 хвилин. Можна якось підійти, просто положити руку, продовжувати пояснювати. Я не вірю, що не можна взяти дитячий колектив в руки, розумієте чи ні? Треба, щоб в школі працювали вчителі. І давайте будемо боротися, хай на всю Україну пролунає, щоб були правильні записи в щоденнику, щоб вчителі дивилися, що дитина перш за все не записала домашнє завдання. Коли стола два слова, і дитина розуміє свою помилку. Почули вас. Я дуже дякую вам, що зателефонували. Спасибі. Ось, ну, щодо щоденників, домашніх завдань, то, звичайно, нова українська школа, це вже звичайно, і я ж наголошував на тому, що і батьки будуть вчитися по-новому, викладачі, вчителі знають про це. Тому тут щодо першачків, у них зараз проблем зі щоденниками немає. Але, ну, ось наша додзвонювачка, власне, згадала такі випадки. Прошу, пані Левтино. Ви знаєте, мені здається, що щоденник як такий себе взагалі відживає. Тим паче в новій українській школі все ж таки треба навчати дітей планувати своє життя. Тому, скоріше за все, це повинен бути якийсь зошит, який би мав би форму органайзера, ось, якому дитина могла би робити свої певні помітки. Але щоденник залишається на сьогоднішній день в деяких випадках єдиним інструментом спілкування з батьками. Повірте, і не завжди батьки повинні сприймати записи в щоденнику як зауваження. А можливо, як побажання, пораду, або звернути увагу, пораду. Так? Ви знаєте, я в свій час завжди реагувала на записи в щоденники своєї дитини. Я завжди писала після зауваження чи побажання, ознайомлена,
проведено заходи виховного впливу. Дякую. Зрозуміло. Щодо записів в щоденниках, до речі, і на дитину теж це ж впливає. Хтось, звичайно, може підійти зі щоденником і сказати, ну, пишіть. А хтось буде, будуть тремтіти руки, і це перший взагалі буде там запис, якесь зауваження, ну, по-різному це можна трактувати, зауваження, порада, але для дитини це ж стрес, це ж повернення додому, це ж мені щось будуть казати і робити. Прошу. Ну, це залежить від того, як самі батьки на це ну, реагують. Розумієте, коли дитина приходить і сам батько каже, ось за запис щоденник, от у мене була дитина, реальна історія, дитина билася на перервах. Кожен раз йому записували, бився на перерві. Він приходить додому. Що робить батько? Він його б'є. Розумієте, як можна навчити дитину не битися, якщо за той самий запис, що він бився, батько його карає саме фізично. Тобто ми це коло замкнули. Угу. Розумієте, реакція батьків теж ну, доволі неадекватна така. І нам треба розуміти, але ж і запис може бути інший. Зверніть увагу, ваша дитина була сьогодні на фізкультурі без форми. Не був без форми, там двійка. І знаків оклику так. Від 3 до 30. Навпаки, зверніть увагу, там бажано було б, щоб ваша дитина зробила це. Нічого такого страшного не буде, якщо дитина ну, щось не зробила. Взагалі, право на помилку – це законне право будь-якої людини, не те, що дитини. Дитина повинна помилятися. Саме через помилку вона знає, як суспільство, батьки, всі ставляться до того, що вона зробила. Якщо ми б не реагували на якісь речі, ми б не знали, як, ну, якісь норми суспільні. Угу. Нам треба, щоб дитина іноді навіть стикнулася з тим, що хтось їй скаже, а ти щось не те робиш, це не дуже добре. І тоді дитина буде ну, намагатися зрозуміти, а дійсно, а як зробити краще? Ну, це повинно бути, перш за все, з повагою до дитини. Як з боку батьків, так і з боку вчителя. Якщо вчитель викликає дитину на прізвище до дошки, в нас взагалі така культура відсутня навіть з боку саме дорослих. Петров, Сидоров, там, іди до дошки. В нас запитати багатьох вчителів, вони іноді не знають, як звуть їх учнів. А оце з цього треба починати. З цього, з такого поваги до учня, тоді саме таких вчителів поважають і учні. І тоді щоденник не буде карою, з якою там дитина йде тремтить, а буде ну, якимось засобом спілкування. Я погоджуюсь з цим, що це так і повинно бути. Але ж тут ще у батьків, от я знаю сім'ї, де батьки платять гроші дітям за оцінки. І вже дитина біжить з іншою мотивацією, а поставте мені оцінку, мені за неї гроші платять. То хто винен? Хто винен, що дитина цим щоденником користується, як таким ось хочу даю, хочу не даю, і починає маніпулювати. Зрозуміло. Є ще у нас дзвінок. Слухаємо глядача. Добрий вечір. Будь ласка, ви в прямому ефірі. Ставте своє запитання. Так, будь ласка, говоріть, не мовчіть. Ми вас слухаємо. Не мовчіть. Добрий вечір. Прошу. Я уважно слухаю вашу передачу, і я не можу зовсім зрозуміти, на кого вона розрахована. Оце зараз шановна гостя сказала, що ну, повинні там щоденниках, вони пишуть, або всі повинні реагувати. А вибачте, в мене поруч школа з моїм будинком, з вікна видно, як то кажуть, ці вугли школи. І коли дивиться, коли із піщеблоку повари тягнуть торби, що аж до землі ручки обриваються, то скажіть, будь ласка, якщо ми, батьки, будемо писати вам, ну, класним керівникам чи вчителям, зверніть, будь ласка, увагу на те, що моя дитина в школі їсть помилі, і що тягаються там торби, і не звертає уваги, ні ви не звертаєте класний керівник, не бачите, що помиє, помиями і з мухами дітей
будуть суки, плавають. Бо дитина нас ним пішов, каже, два рази витягни муку. Сказав учитель, чи не сказав, але сказав, витягни і витягни її. То чи будуть звертати увагу на такі записи? Це перше. А друге, ви говорите, що ми не повинні батьки, там вчителі. Я що вчителі? Вчителі, вибачте, мене на столі також знаходили. Якщо батьки ділають на них на чотирьох лапках, якщо дають гроші по їхньому вимогам, от у мене зараз вчителька. Зробіть, я не став, бо мені дітей не видно на уроці. Купіть чоловік, зловік, купіть телевізор. А потім все додому розтяглося. Вона вже всю свою ціну забезпечила техніку, яку ми купляли з першого класу по 11. Шановна пані, дякую. Дякую. Залишається небагато часу. Ми почули, власне, і ваші запитання, ваші вислови. Перше було, ви запитували, для чого і для кого робимо. Ось ви і відповіли. І для вчителів, і для батьків. Стосовно, якщо у вас є зауваження до вчителя, який щось, не знаю, вимагав, якому доводилося давати гроші, будь ласка, звертайтеся у відповідні органи. В Києві, ось ми нещодавно робили програму і відповідно були представники Київської державної міської адміністрації, які в цій студії заявляли, якщо є такі випадки, пишіть на управління освіти, пишіть в компетентні органи і цю проблему будуть вирішувати. Київські столичні школи мають відповідно бути забезпечені всім. Якщо бачите порушення, потрібно звертатися і реагувати. Так само представники громадської організації «Батьки СОС» неодноразово були у нашій студії. Ось пан Роман теж представник цієї організації. Є і відповідні форми. Альона Парфьонова, якщо я не помиляюсь, теж наголошувала. До них теж можна звернутися. Шляхів вирішення проблем є безліч. Їх треба вирішувати. Маєте проблему – звертайтеся, вам допоможуть. «Батьки СОС», управління освіти, відповідні компетентні органи. Теж хотів би, щоб ви ще раз нагадали, власне, з якими проблемами можна звернутися до вашої організації, теж яку допомогу отримати, ну, бодай ось, хоча б консультативно. Я коротко скажу, що «Батьки СОС» почалися із захисту прав вчителів. От. І поступово ми якби почали займатися всіма проблемами, які є в освіті. Це порушення прав дітей, порушення прав батьків і... У нас немає, скажімо так, пріоритетів захищати когось з цих учасників освітнього процесу. До нас можна звертатися з будь-якими проблемами. Але будьте готові до того, що не батьки СОС будуть вирішувати ці проблеми. Особа, яка до нас звернулася, повинна написати цю заяву, власноруч її підписати і не боятися написати своє ім'я. Висвітлити і не боятися за наслідки для дитини чи для себе. Потрібно, якщо ви бачите порушення, треба з цим порушенням боротися, а не говорити. Тому що у нас дуже багато бувають випадків, що давайте я вам напишу, а ви за мене щось зробите. Та ніхто не зробить зміни в країні за когось. Самим треба ці зміни робити, змінюватись самому, змінювати країну. Будь ласка, звертайтеся, ми допоможемо. Ми допоможемо порадою, що написати, як, куди звернутися, як краще це зробити. Але не ми це будемо робити, це будуть робити батьки і вчителі, якщо їхні права порушують. Будь ласка, ми відкриті для всіх. Готові. Дякую, Романе. Власне, як вирішити проблему насильства в школі? Таке запитання ми ставили пересічним українцям, киянам, гостям нашого міста. Зараз подивимося, що на це відповідали люди, і будемо підбивати підсумок нашої розмови. Мені здається, потрібно добре розуміти своїх однокласників та здружитись з самого першого дня, щоб далі не було ніяких конфліктів. А з вчителями, в принципі, слухати їх і поважати. Хочеш розв'язати конфлікт, запитай тої чи тої людини, що вона насправді хоче. А не губитися в догадках, що вона насправді не хоче робити. Чи не може, ну я не знаю. Отак. І спілкуватися, посадити, наприклад, одну дитину і другу дитину посадити і запитати, що тебе не влаштовує, що тебе не влаштовує. А я не думаю, що проблема є. Покоління вчителів – це одне покоління, покоління, яке ходить в школу – це next generation, тобто це наступне покоління. І я не бачу ніякої проблеми. Да, сьогодні світ більш глобалізований, там, підростки використовують інтернет, інстаграм, фейсбук, учителі трохи відстають від цього. Учителі трохи старої школи, але це нормально. Наступне покоління буде новим для цього покоління. Ну нічого страшного, повисив голос, ну і що? Якщо по-другому ніяк не може. Я не вижу никаких проблем сегодня между школьниками и учителями. Во-первых, нужно самому как-то решать без участия кого-то там. Ну, чисто вот подошел, поговорил один на один. В принципе, можно, ну, там,
тыкву, ну, это уже лишнее, да. Вот, ну, ну или можно, в принципе, в социальных сетях написать, там, ну, как-то договориться с учителем. Никак, он не поймет. Я думаю, что нужно больше работы психологов в школе, типа с детьми. Завжди цікаво послухати і різна вікова категорія, так, і різні думки. Ну ось хлопчина, я так зрозумів, що мав на увазі зробити фізичне зауваження, але, ну, звичайно, ну і не будемо здогадки робити, як він чинить, але менше з тим. Щодо таких відповідей, як вони вам? Будь ласка, пані Катерина. Ну, я вам чесно скажу, що я сама проти того, щоб застосовувати силу. Але, на жаль, бувають випадки, коли люди, ну, дійсно не мають іншої мови розуміння. Це не значить, що силу треба застосовувати. Але що ми маємо на увазі під силою? Під перше, що повинно бути в будь-якому колективі, це правила. І дотримання правил – це є єдиною формою впливу на колектив. У нас є усвідомлені правила. Ми їх з вами усіма, діти там в класі, прийняли, самі розробили і затвердили. І вони є обов'язковими для виконання. Вони можуть змінюватися, будь-що може змінюватися, але є певна, скажімо, контроль, як у нас є законодавство, є контролююча влада. Да? Тобто ми повинні мати і ще і засоби впливу на порушників, тому що в нас дійсно є люди, які бажають порушувати правила. І ось тут от треба мати якусь, ну, загальну систему цього впливу. Зараз, як я знаю, що над цим вже йде робота навіть в Верховній Раді, що які, це, можливо, пан Роман нам щось скаже з цього приводу, але поки у нас не буде чіткого алгоритму дій, не буде якоїсь... Ну, загальної системи. Тому що, ну, вплив може бути і колективним. Ми можемо мати на увазі якусь там... ну, я не кажу, що покарання не може бути фізичним, і це дійсно не може бути фізичним і принизливим. Але якісь роботи людина може виконувати, щось вона має на увазі. Ми маємо впливати на, ну, на думку колективну. І це іноді працює. Але ж, не маючи правил, ми не можемо мати якусь загальну систему. Ну, якщо не буде правил, то і покарання буде таким вибірковим. І ось вибірковість покарання і є тією проблемою, яка в школах і озвучена дітьми. Вони, ось як дитина каже, з вчителем неможливо домовитися. Не розуміє, вчитель все одно не зрозуміє. Все одно не зрозуміє, так? Тому що взагалі в нас і виходить, що карає тільки вчитель. Оцей щоденник записую. А якщо в нас буде якась суспільна думка, якась рада там шкільна, і тоді ми будемо мати якісь важелі впливу. Зрозуміло. По хвилинці. Прошу, будь ласка. Я вважаю, що ми маємо припинити латентну війну батьки-вчителі. Тому що заручниками цієї війни являються саме діти. Це найбільша цінність. Навчитися чути один одного, слухати і чути – це синоніми, але різні значення. І врешті-решт в будь-якій ситуації сідати за стіл переговорів і не користуватися неперевіреними фактами, чутками і плітками. У нас одна ціль – це наші діти. Пане Романе, будь ласка. Я хочу звернутися до батьків і закликати їх займатися дітьми не тільки вдома, а пам'ятати, що відповідальність батьків не закінчується за порогом школи. Тобто батьки повинні брати активну участь в житті школи, спілкуватися з вчителем, з директором, адміністрацією школи і дізнаватися у дітей, як їх справи в школі. Тобто батьки повинні бути безпосередніми учасниками освітнього процесу, а не спостерігачами. Тобто, ось прекрасний приклад. Директор сказав, що кабінет її завжди відкритий. Тому
От оця співпраця і повинна бути завжди. І тому, як буде співпраця, буде порозуміння, будуть наші діти розумні, там, щасливі, розвинуті. Що ж, я дякую вам за участь у програмі. Спасибі, що знайшли час. Глядачам нагадаю, що Алевтина Багінська, директор гімназії номер 36 «Либідь» імені Віктора Максименка, Катерина Гольцберг, сімейний психолог, а також Роман Бондаренко, юрист громадської організації «Батьки СОС», були гостями програми «Київлайф». Завтра у цій студії поговоримо про таке. У програмі «Київлайф» о 17-й дивіться «Віртуальне життя і залежність від соціальних мереж». Хто першим потрапляє на гачок і кому найважче вирватися зі світу фіктивного спілкування? Чому люди дедалі частіше обирають віртуальне життя, нехтуючи реальним? Які загрози для психіки можуть мати години, проведені в соціальних мережах? Як навчитися використовувати віртуальні платформи з користю для себе? Чому на Заході підлітки дедалі частіше відмовляються від соцмереж? Субсидії і можливе підняття тарифів на опалення і гарячу воду. Що чекає українців з початком опалювального сезону? Як і хто перевірятиме субсидіантів? Чи вплине на їхню кількість ціна на газ? Чи готовий уряд, бізнес, комунальники і споживачі тепла до монетизації субсидій? Про це будемо говорити у програмі «Київлайф» о 18:00. Про це все завтра, а сьогодні о 22:30 будемо підбивати інформаційний підсумок дня, що минає. За лічені хвилини новини, про що піде мова, проанонсує моя колега Олександра Роздорожна. Сашо, вітаю тебе ще раз. Що нового? Вітаю, Влади. Говоритимемо ми теж про учнів, але здебільшого інформація буде стосуватися батьків. У школах впроваджують нові правила для груп подовженого дня. Також маємо чимало інформації для водіїв, де перекрило рух. І от, власне, планують збільшити штраф за непристебнутий пасок у 17 разів. Про це не тільки розкажемо вже за мить, також про що йтиметься далі. Отруєння в оздоровчому таборі. Після двомісячної коми в Охмадиті померла дитина. Чи знайдуть винних? Мости не втомились. У столиці реконструюють стратегічну переправу та найстаріший віадук. У школах впроваджують нові правила для груп подовженого дня. Що потрібно знати батькам? Більше про це не тільки розкажемо після короткої реклами. Залишайтеся з нами. Отруєння в оздоровчому таборі. Після двомісячної коми в Охмадиті померла дитина. Чи знайдуть винних? Мости не втомились. У столиці реконструюють стратегічну переправу та найстаріший віадук. У школах впроваджують нові правила для груп подовженого дня. Що потрібно знати батькам? Більше про це не тільки розкажемо просто зараз. Ви дивитесь СТН. У студії працює Олександра Роздорожна. Верховний суд Росії визнав законним вердикт Московського міського суду про 12 років ув'язнення для Романа Сущенка. Таким чином, апеляцію захисників повністю відхилено. Верховний суд Російської Федерації – це остання інстанція в Росії, де можна було оскаржувати вирок Сущенка. Тепер захист збирається подавати скаргу до Європейського суду з прав людини. Нагадаю, українського режисера Романа Сущенка затримали у Москві 30 вересня 2016 року. ФСБ Росії звинуватила його у шпигунстві і роботі на українську розвідку. Сьогодні вночі у лікарні Охмадит померла 8-річна Маргарита. Дівчинка, яка 2 липня впала в кому після отруєння у дитячому оздоровчому таборі «Славотич» під Переяславом Хмельницьким. Упродовж майже 2,5 місяців дитина так і не прийшла до тями. Перші 3 дні у таборі для Марго минули добре, а на 4-й їй, як і 11 подругам, стало зле. Нудота, головний біль, слабкість. Батьки звинуватили у всьому керівництво табору, оскільки швидку до дітей викликали лише на наступний день і був втрачений час. Адвокат родини дівчинки Оксана Соколовська на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що причина смерті Маргарити – бактеріальне харчове отруєння. В Охмадиті нам в коментарі відмовили. У Києві у пацієнта запідозрили лихоманку західного Нілу. Чоловік повернувся з відпочинку на Криці. Про це у Фейсбуці повідомила завідувачка кафедри інфекційних хвороб медуніверситету імені Богомольця Ольга Голубовська. Хворого госпіталізували до Олександрівської лікарні нібито з менінгітом. Але згодом за деякими характерними симптомами запідозрили екзотичну лихоманку. Це діагноз, що офіційно не підтвердили. За словами Голубовської, стан пацієнта поки що стабільний.
стабільний. Лихоманка Західного Нілу – небезпечна вірусна хвороба, яка передається через укуси комарів. Цьогоріч у Європі вже зафіксовано 710 випадків захворювання. Симптоми схожі на грип. При цьому кожен десятий хворий помирає. На Донбасі з початку доби сталося 6 ворожих обстрілів. 2 провокації зафіксували на Луганському напрямку поблизу Кримського, решту – на Маріупольському, в районі Гнутового та Водяного. Бойовики відкривали вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. За даними розвідки, командування російсько-окупаційних військ організувало заходи оперативної та бойової підготовки. Водночас під прикриттям навчальних заходів противник посилює передові підрозділи озброєнням і технікою та проводить приховану ротацію особового складу. У зв'язку з цим в районах зосередження та розгортання окупаційних військ керівництвом так званих республіканських правоохоронних органів суттєво посилено поліцейський режим, нарощено кількість озброєних патрулів для затримання порушників так званого комендантського часу, тривалість якого збільшено на 1 годину. Осінні вибори на тимчасово окупованих територіях Донбасу є нелегітимними і порушують логіку мінського процесу. Про це заявив спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю на одному із німецьких каналів. За його словами, будь-які референдуми на сході країни можливі лише тоді, коли там стане безпечно. А найближчими місяцями, на думку дипломата, досягти будь-якого прогресу у цьому питанні не вдасться. Волкер вважає, що Москва зайняла вичікувальну позицію. В Україні планують збільшити штраф за непристебнутий пасок безпеки в 17 разів. Нині він становить 51 гривню. Чим викликане таке рішення і скільки життів можна було б врятувати, просто пристібнувши пасок, дізнавалась Вікторія Кисельова. Дмитро за кермом 34 роки. Каже, що заглушкою для пасків безпеки не користується, бо життя дорожче. Постоянно пристегиваюсь, тому що це моя безпечність і безпечність інших людей. Тому що якщо я не пристегнусь, я вже нарушаю закон. А раз ми йдемо до якомусь передовому державі, ми повинні виконувати закон. З нас все починається. Не з них, а з нас. Статистика свідчить, в Україні один з найнижчих у Європі рівнів користування пасками безпеки. Експерти ж підрахували, якби бодай 80% громадян дотримувалися цього правила, можна було б врятувати майже 630 людських життів щороку. За даними досліджень, які проведені кампанією забезпечення дороги, в 2017 році методом спостереження в 16 областях України показало, що, на жаль, лише 15% водіїв користуються ременями безпеки. Однією з причин такого недбальства фахівці вважають прогалини у підготовці водіїв в автошколах. Адже основам безпеки дорожнього руху приділяють лише 12 академічних годин. Основний курс більш націлений на складання іспитів, а не на підготовку свідомого кермувальника. Кожен з нас, садясь за руль, розуміє, що не тільки від нас залежить безпечність дорожнього рухання, а ще й від інших учасників, тому пристегнувшись, ми забезпечуємо життя собі, своїм пасажирам. Ще одна причина нехтування пасками безпеки – мізерний штраф у 51 гривню, тоді як в Польщі в перерахунку це 750 гривень, а в Угорщині, приміром, 1440. Та минулого тижня у Верховній Раді зареєстрували законопроект, за яким штраф зросте майже в 17 разів – до 850 гривень. Ризикувати життям буде дорого, тому що якщо ти не вирішив пристебнути ремень безпеки, то, власне, це буде доволі таки дорога відповідальність. І, ну, напевно, якимсь чином тільки так можна мотивувати наших іноді безвідповідальних громадян. Та не чекаючи, поки в парламенті ухвалять рішення, правоохоронці взялися переконувати українців, що непристебнутий пасок може коштувати їм життя. Нині презентували акцію збору заглушок. Ось це автокрісло створили з 1079 заглушок. Їх збирали на одній із мереж заправок в рамках акції «Здай заглушку, збережи життя». Воно разом з цим контейнером будуть мандрувати по всіх сервісних центрах України. Та слід пам'ятати, що користуватися пасками мають всі пасажири автівки, адже один непристебнутий наражає на небезпеку не лише себе, а й решту в салоні. Вікторія Кисельова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Понад 50 мільярдів гривень спрямують на будівництво доріг в Україні наступного року. Із них 17 мільярдів – на автошляхи місцевого значення. Про це під час засідання уряду заявив Володимир Гройсман. Прем'єр зауважив, що вимагатиме звіт за кожну витрачену гривню. В цьому році ми виділили безпрецедентних 47 мільярдів гривень. В наступному році на дорожнє будівництво в країні ми виділимо в сумі 56 мільярдів гривень. Якщо в цьому році ми виділили 11 мільярдів гривень на місцеві дороги, то в наступному році ми виділимо 17 мільярдів гривень на місцеві дороги. Я просто вимагаю, щоб за цю кожну гривню звітували. Звітували в першу чергу перед громадянами. На мосту метро через Рузанівську протоку триває ремонт. Через роботи обмежили рух проїжджою частиною, тож на Броварському проспекті нині затори. Перекриття діятиме до кінця року, адже дорожникам потрібно не лише оновити асфальт, ремонту потребують бетонні плити. 30 дорожників, півтора десятка спецмашин. На мосту метро над Русанівською протокою працюють цілодобово, бо ж об'єкт стратегічно важливий. Нині найбільша увага дорожників прикута до західної частини мосту. Тут розбирають старий дорожній одяг, аби дістатись до бетонної плити. У цій частині вона найбільш аварійна. Відновленням конструкції займатиметься німецька компанія. Зі своєї країни вони привезуть усі будівельні матеріали. Знімаємо, асфальт зняли, бетон зараз знімаємо, до основних балок треба добратися. Розбити все, зробити, а потім вже остальні роботи будуть. Тут складатимуть гусь асфальт, який не боїться вологи. Під ним влаштують кількашарову гідроізоляцію. Та чи не найголовніше – зміцнити прогонову будову – бетонні балки. Будемо виконувати роботи з підсилення двох прольотів по двом секціям балок. А саме ми повинні встановити попередньо напружену арматуру, пучки завести, натягнути, тому що вони знаходяться в незадовільному стані. Русанівський метроміст – справжній музей. За 53 роки його існування – жодного капремонту. Тож нині тут можна побачити деформаційні шви 60-х років і раритетні ліхтарі. До речі, саме такі світильники досі височують над усіма вулицями міста Прип'ять. Після ремонту все історичне вбрання змінять на сучасне. Перші видимі зміни мають з'явитись впродовж осені. До нового року планується завершення проїжджої частини половини мосту з тротуарною частиною. Тротуар тут нарешті відгородять від дороги відбійником, бо ж нині пішоходів захищає лише перепад висот. Замінять і перильне огородження по краю мосту. Іншу половину переправи почнуть ремонтувати навесні. За рік усі роботи мають завершити. Вартість оновлення – більше 235 мільйонів гривень. Богдан Бринько, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Найстаріший віадук Києва сьогодні перекрили. Кияни одразу стривожились, адже переправа з'єднує вулицю Кудрявську і Вознесенський узвіз, і тепер їм незручно діставатись домівок. Та причини виявились серйозними. Міст-раритет закрили на підготовчий етап реконструкції, бо нині він в аварійному стані. І не дивно, що віадук зносився, адже побудували його ще 1897-го. Інженер-архітектор Володимир Безсмертний попрацював на совість, і автомобілі їздили ним аж до 2001-го, після чого його зробили пішохідним. Міст вже намагались ремонтувати 16 років тому, але далі слів справа не дійшла. Шведська компанія IKEA заходить на український ринок. Перший магазин найбільшого у світі продавця меблів відкриють у столиці наступного року. Із цим рішенням представників компанії привітав мер столиці Віталій Кличко. Під час зустрічі із директором IKEA у Південно-Східній Європі Стефаном Вановербеке він зауважив, що кияни давно оцінили товари компанії, однак через відсутність її в Україні були змушені купувати через посередників. Київ стане одним із перших міст, де IKEA відкриє магазин у новому форматі. Він буде менший за площею і розташований в центрі міста із можливістю замовлення товарів онлайн. Віталій Кличко зауважив, аби інвестори та іноземні компанії були зацікавлені виходити на ринок Києва, міська влада запровадила відкритість та прозорість усіх процесів управління в столиці.
Київ має намір розширювати партнерство із Шанхаєм. Про це заявив заступник голови КМДА Дмитро Давцян. Нинішні партнерські відносини вже дають перші результати у розвитку інфраструктури столиці. Зокрема, Київ уклав угоду із китайськими інвесторами про будівництво метро на Троєщину. Наступним кроком налагодження дружніх відносин стане робочий візит українських посадовців до Піднебесної, а також участь України у першій китайській міжнародній виставці імпорту. Будет два стенда. Будет национальный стенд, на котором Украина представляет все свои проекты и предприятия. Будет наш городской стенд, в котором будут представлены наши промышленные предприятия. Также мы будем общаться с теми китайскими партнерами, с кем мы еще не провели встречи на территории Украины, о тех объектах. Мы представим им брошюру с теми объектами инфраструктурные, которые нас интересуют в городе. Это строительство метро, строительство мостов, строительство туннелей, больших инфраструктурных объектов, где нам самим тяжело это потянуть. В українських школах почали діяти нові правила для груп подовженого дня. Що потрібно знати батькам, аби їхня дитина потрапила до групи, розкаже Наталка Білогорова. Зміна перша. Різниця у віці між дітьми однієї групи подовженого дня має бути не більше 2 років. Раніше першокласники мали знаходити спільну мову з 10-літніми. Відтепер об'єднати можуть перші класи з 2-ми, 2-гі з 3-ми, 3-ті з 4-ми. Групи працюватимуть 6 годин, але дитині не обов'язково весь час там перебувати. Якщо батьки бажають, то за їх заявою кількість годин може бути в певні дні зменшена і можуть забирати не тільки батьки, але якщо батьки визначать, що дитина може самостійно йти додому або відвідувати якийсь певний гурток, то теж за заявою батьків дитина може піти з групи подовженого дня раніше у термін, який встановлений батьками. В одній групі може бути максимум 30 школярів. Прописали і режим для перебування там дітей. Вони харчуються, потім йдуть, відпочивають на свіже повітря. Якщо це 2-4 класи, то в них є самопідготовка, де вони виконують домашні завдання і потім гурткова робота. Новий порядок організації груп подовженого дня не змінює механізму їх фінансування. Як і раніше, працю вихователя оплачує держава. А умови для роботи групи забезпечує засновник закладу – місцева влада. Тож для батьків перебування їхнього чада у школі після уроків залишається безкоштовним. Платити треба лише за харчування. Потрапити в групу подовженого дня можна за заявкою до директора в будь-який період навчального року, а не як раніше – у вересні. Необхідно звертатися як до директора школи. Якщо директор школи не вирішує це питання, необхідно звернутися в районне управління освіти. Кожна дитина може відвідувати групу подовженого дня. Ці групи саме створені для того, щоб і батькам було зручно, і дітям. І ще одне нововведення. Діти з особливими освітніми потребами відтепер також зможуть відвідувати групи подовженого дня. Раніше такої змоги вони не мали. Наталя Білогурова, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». Наразі в мене все. Більш повну інформаційну картину дня не пропустіть о 21-й. Надалі новинами зі світу спорту готовий поділитися Руслан Свірін. Вітаю вас, вам слово. Дякую тобі, Саша. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, сьогодні було затверджено склад збірної України, що візьме участь у 3-х юнацьких олімпійських іграх у жовтні у Буенос-Айресі. На іграх виступлять 55 юних атлетів з України у 22 видах спорту. 7 з них представляють столицю у баскетболі 3x3, плаванні, тенісі і фехтуванні. У столичному ЦУМі відкрилася фотовиставка, присвячена виступам футболістів Донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Цими днями виповнюється 18 років з моменту першого старту гірників у груповому турнірі найпрестижнішого клубного турніру Старого світу. Відтоді Донецький клуб провів у Лізі Чемпіонів 118 поєдинків, з яких 50 виграв. І ось наступного тижня Шахтар у 13-й візьме у ньому участь. Ті, хто 19 вересня вийде на поле у Харкові проти Хофенхайму, а також ті, хто 18 років тому зіграв в історичному матчі проти Лаціо, зустрілися, щоб згадати минуле, обговорити сьогодення Шахтаря і завдяки фото ще раз зануритися у найпам'ятніші моменти в історії клубу. 14 років – це давно, але кажеться, що це було вчора. Вот так, когда человек смотрит фотографии, есть что-то увидеть и вспомнить, какая это была история, какие-то времена было. Время, в принципе, кажется, как будто это вчера было, а на самом деле уже 18 лет прошло и закончилась карьера. Но все равно футбол – это неотъемлемая часть нашей жизни, поэтому мы всегда общаемся между ветеранами и действующими футболистами, поэтому мы всегда в теме.
на связи всегда со всеми. За місяць до початку чемпіонату України у жіночій баскетбольній суперлізі стало відомо, що серед учасників боротьби за чемпіонський титул, який сьогодні утримує «Київбаскет», є поповнення. Офіційно заявили про свій намір виступати у суперлізі три клуби, три новачки. Це переможець вищої ліги, дев'ятиразовий чемпіон України «Запорізька козачка», срібний призер БК «Франківськ» і БК «Львів». Дві команди, які минулий чемпіонат України провели у суперлізі, у найвищому дивізіоні жіночого баскетболу цього сезону представлені не будуть. Так, ХАІ з Харкова виступить у вищій лізі, а таврійська зірка з Херсона втратила професійний статус. Чемпіонат розпочнеться 12 жовтня. Вже у першому турі заплановане столичне дербі «Київбаскет-Динамо». І на цьому все. До зустрічі о 21-й. Хай щастить!